Нещодавно Хайвіз прислав оце відео. Команда жовтих в Рейнмейкері опинилась на базі супротивника. Прям на базі, прям на їх плато. І кошмарила їх до самого кінця. Не може бути, подумав я. Та пішов перевіряти. І так, дійсно, це зробити можна. Можливо, це виняток одної мапи, подумав я. Може, розраби просто щось не додумали. Але ситуація дещо гірша. Вітаю всіх сплатвендіанців та випадкових глядачів. Рендом на зв'язку, і сьогодні ми робимо мап-чек. Ми подивимось, на яких мапах можна опинитись на ворожому плато. А конкретно, де можна використовувати цей чіз в режимі Rainmaker. Поїхали! Перше, що треба сказати, користуватися чізами – це погано. Що таке чізи? Чізи – це використання ігрових механік так, як не продумували розробники. У даному випадку ми маємо доступ до плато, яке повинно бути безпечне. Інакше буде виникати ось така ситуація, як ми побачили на Mindsmith Metal Worms. Можливо, розраби поправять це у майбутніх патчах. Як мінімум, я на це сподіваюся. Хоча щось мені підказує, що цього не трапиться. І далі ви дізнаєтесь чому. Отже, перша мапа, яку я перевірив, була Mindsmith Metal Worms, саме з цього відео. Ось як можна потрапити на плато. Ідея усюди однакова. Для потрапляння на плато використовується педестал Рейнмейкера. І таким чином можна опинитися на базі. Наступною мапою стала Hammerhead Bridge. І тут в мене з'явилася надія, що не всі мапи такі. Як мінімум, Hammerhead Bridge перевірку пройшла. На ній не можна опинитися на ворожому плато. Далі я поліз перевіряти Wahoo World. Педестал на ній розташовується так близько до плато, що можна навіть перестрибнути без сквіт-форми. Наступною під роздачу попала Scorched Gorge. І ситуація аналогічна. Педестал знаходиться занадто близько до плато, тож потрапити на базу не вимагає великих зусиль. Далі Impale Alley. Окей. Ну ви зрозуміли. Hagglefish Market. Я до кінця був впевнений, що тут можливо потрапити на плато. Судячи з усіх тих мап, що я вже перевірив. Я точно пам'ятаю, що тут педестал знаходиться близько до плато. Але вона приємно здивувала. І ні, тут не можна потрапити на плато. На Undertow Spillway розраби наче намагалися перекрити цей шлях. Але, чесно кажучи, спрацювало так собі. Museum Dalfosino, тобто наш музей, виявилося, взагалі немає ніякого плато, на якому можна відчувати себе в безпеці. Далі ми відправляємося на Магі-Магі Резорт. Тут плато знаходиться дуже далеко від педесталу, тож просто так до нього не вдасться дістати. На Inkblot Academy вам навіть не потрібен педестал, щоб дістатися до гори. Але все ж і його можна використовувати. Sturgeon Shipyard мене приємно здивував. Тут я так само був впевнений, що тут можна дістатися до плато. Але ні, навіть з бустом швидкості від тактикулера цього зробити не можна. І далі ми відправляємося в Mako Mart.
у якому все нормально. Тут не можна дістатися до ворожої бази. На Brine Water Springs все нормально. Вона приємно здивувала тим, що п'єдестал знаходиться задалеко від плато. І дістатися до бази супротивника тут через п'єдестал неможливо. На Ямами Ruins дістатися до плато неможливо. Воно знаходиться далеко від п'єдесталу. Та інших шляхів до плато тут нема. На Манта Марія надії навіть і не було. Бо дістатися до бази тут можна було і без п'єдесталу. Барнакален Дайм. Перевірку пройшла. Humpback Pump Track. Ну, наче розробники намагалися тут перекрити. Але, ну ви бачите. І наостанок я залишив Flounder Heights. Зараз покажу чому. З п'єдестала тут дострибнути неможливо. Начебто все гарно. Але є один нюанс. Незрозуміло, чи дійсно розробники залишили це спеціально або випадково. Але я закликаю вас не використовувати ці чізи і грати по-чесному. Хоча кого я обманюю, все одно будете використовувати. Мої ж ви любителі сиру. Деякі місця, які не мають плато, їх взагалі неможливо пофіксити. Але от інші мапи, все ж можливо, просто пересунувши трохи п'єдестал або перекривши прохід до нього. Це складно, бо треба все ще залишати доступ для обороняючої сторони, щоб вони могли префайрити п'єдестал. Тож я маю сумніви, що це коли-небудь виправять. А поки це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Тож, до наступних відео! Не користуйтесь чизами, грайте чесно і stay fresh!